А я вам пропоную не перед телеекранами сидіти, а бігти вже просто зараз на кухню. І якщо на кухні телевізора у вас немає, то вмикайте нашу пряму трансляцію у Facebook, дивіться нас у прямому ефірі і повторюйте за нашим ранковим гостем. Сергій Ян сьогодні завітав до нашої студії. Сергій, що сьогодні будемо готувати? Сьогодні ми приготуємо домашню гірчицю. Я вам об'ясню, як її можна приготувати очень швидко, легко і наслаждатися її вкусом і отримати тільки полезні. Ось знаєте, Сергію, я завжди полюбляла щось домашнє. Замість майонезу використовувала домашню сметанку, а ось гірчиці в мене якось не виходило. Готувати її я не вмію, виходить тільки її купувати. Тепер завдяки вам я зможу... Покажу, як це зроблено. Що нам для цього необхідно? Традиційно ми почнемо з нашого коктейля, який... Я люблю ці традиції. Який буде заряджати традиції, це дуже добре. Так, традиції ми змінювати не будемо. Ми не будемо міняти традиції. А для наших глядачів, які, можливо, не знають про нашу традицію, давайте нагадаємо про рецепт приготування смачного ранкового коктейлю. Так, я обычно просипаюсь і завжди делаю фруктовий коктейль. Это может быть разнообразный, но основа у меня в основном это банан идет. І також я додаю либо курма, апельсин, киві. Такий поживний має бути. Да, то есть для того, щоб ви отримали как бы, енергії до начала дня. А енергія нам знадобиться. Ми вже анонсували нашим телеглядачам про те, що готується Вікторія зараз для ранкової зарядки. Ось так. Ось Віка, так. От розкажи, поки ми готуємо наш коктейль, про твої відчуття від ранкової зарядки. Тому що ось особисто я зарядку не дуже полюбляю, особливо зранку. А краще б ти її полюбила. Полюбляла. Особливо зранку, відчуття... як тобі займатися спортом? Просто чудово. Ти знаєш, Інна, ось до зарядки, коли здається мені, не хочу, а тільки зробила так, опа, і вся така гарна, бадьора, і така біжу, енергійна. Привіт, для того, щоб наша Віка бігла, але недалеко, відбігла в неї ще попереду ефір. Наскільки зарядить її... Смородинка, наскільки зарядить її цей коктейль сьогодні? Наскільки він для неї корисний, як для нашої спортсменки ранкової? Я на такому коктейлі пробігаю около 30-40 кілометрів утром. І, в принципі, мені достатньо енергії, я прихожу бодренький. Поэтому, я думаю, для зарядки буде вполне достатньо. Тобто, не як бутербродиків, тільки один коктейль. І ти зможеш не тільки зарядку зробити, ти будеш доганяти нашого тренера Машу Тернову. Вона вже буде бігти за територію, ти будеш казати, Маша, почекай ще одну зарядочку, ще хоч це трошечки. І ми поїхали. Розпочинаємо. Гарний вийшов. Так, вийшло дуже красиво. Гарно. А аромат який? Тому що, о, Інно, під твою сукенку сьогодні вкусу, підходить. Помімо вкусу, должна бути ще естетика. Сергій точно знав, коли робив цей коктейль, готувався до нього, що ти сьогодні одягнеш. Віка, а знаєш, як зробити тебе також у цей колір? Так, береш скляночку, шик, і Віка також у колір. Зла. Я не зла, я сьогодні дуже добра. У вас сходиться смак. Я теж. Так, ми куштуємо. Сергію, що нам необхідно для гірчички? Для гірчиці нам необхідно саме зерна гірчиці, яку я перемолол зарані в кофемолці. Це орієнтувально, я беру 8 ложок. Потрібно брати не є... продається така подібна. Лучше самому это сделать, потому что вы можете выбрать зерна, качество зерен, и сами их перемололи, и вы понимаете, что это... А як їх обрати? Які це якісні зернятка? Я думаю, это... Ну, нужно пробовать. На магазині як їх пробувати? Поэтому я покупаю это на ринку. Тобто беремо там, де можна покуштувати. Це ж досить гарна традиція. Йдеш там покуштував вже і їсти вдома не хочеться. Як тобі коктейль, до речі? Дуже смачний, дуже. Дуже, мені також. Краще його сюди, чи в нас купи. Чому гірчиця? У неї, виходить, дуже багато мікро-макроелементів. Це цинк, железо, кальцій. Тобто, в принципі, все, що необхідно чоловіку. Плюс вітаміни В, Д, Е, А. В большом количестве. Да, вот. И это очень древний на самом деле соус, уже издревно им пользуется, так как он и жиросжигающий, кстати, полезно для кого проблемы с весом лишним. Ну, прям ложку не буду говорить. Ложку. Плюс он выводит всех паразитов, так как он жгучий очень.
До речі, за те, що вона дуже гостра. Можливо, є люди, яким не можна, кому ви не рекомендували? І взагалі, наскільки гострою виходить цей продукт? У чоловіка, якщо якась язва желудка або щось, якісь проблеми з пищеварением, він обращається к врачу, і йому врач в будь-якому випадку назначає, можна ли йому це чи ні. Как бы я не врач, поэтому рекомендовать не буду. Кому можна, кому ні. Так, ми додаємо мед. Ложку меду. Я не знала, що до гірчиці мед додають. Ну, ось так. Ось так. Це був секретний компонент. Дві ложки оліпкового масла холодного отжиму. Угу. Можна підсонячне, можна любое масло, в принципі. Хазяюшки мої, я думаю, що ви повторюєте для того, щоб сьогодні усіх ваших домочадців порадувати таким смачним соусом. Ну, ось все-таки наскільки гострою виходить ця гірчиця? Вона виходить дуже гостра. Дуже гостра, так. Да. Тобто так під холодчик. Ідеально, ідеально. Щоб скуднути. Ні, то ми ж про корисний сніданок кажемо. Но, кстати, да, он сжигает жиры, поэтому вот если вы даже употребляете это с жирной пищей, то он способствует пищеварению. И плюс на минус у нас дает нуль жиру. Примерно, да. Ну, это в любом случае лучше, чем просто поисковая фиаса. И мы немного добавляем воды. Совсем трошки. Да, совсем чуть-чуть. Это все зависит, какую вы хотите. Более жидкая, более густая, чтобы вам. И обязательно по ложке куркумы. Так, запашний так, лимончик у вас там. Так, куркуму також додаємо. Полгошки. Ну, не знаю, наскільки воно буде смачно, але пахне вже добре. Там і мед, і гірчичка, і лимончик, і такий різкий, я гарний цитрусовий запах. Під холодчик, саме те. Це робити краще в баночці одразу, тому що це удобніше всього розмішати. Потім. Неудобно в п'явочках, в якихось тарілочках робити. Сергій, ми сьогодні з вами говоримо про корисність сніданок, про те, що він додає енергії. А ось поділіться, ми знаємо, що ви дуже енергічні, у вас постійно якісь події, якісь забіги. Стільки, скільки ми з вами не бачили за декілька тижнів, що у вас відбулося? Знаємо, що просто без діла ви не сидите. Не з'їм. Ми пробіжали забіг з голим торсом. Це був, да, і вчора був забіг у нас 50 кілометрів проспектами Ніколаєва. То есть мы пробежали все абсолютно проспекты, это ПГУ наш, Центральный, Богоявленский полностью. А как погода? Не сприяла, мабуть. По ощущениям, вчера смотрел по погоде, было минус 17. Но... Сподіваюся, вчера бігли не с голым торсом. Нет, не с голым, ну, вполне нормально. А то щось мені пошкода. До речі, щодо ось забігу у такі погодні умови, що б ви могли порадити миколаївцям, які не хочуть полишати біг, які звикли до того, що зима у нас була не засніжена, а зараз так погода нас когось порадувала, когось ні. На ось ложечку гірчички. В принципі, з'їла і побігла. Да, нічого не міняється, просто один слой додається в одежді і все. В принципі, я біжав в футболці з длинним рукавом. Легкая кофта и совсем легкая ветровка. То есть только от ветра. Так холодно. Так, від холодної розповіді вже стає прохолодно. А ви ще плануєте щось робити у майбутньому із забігів, щоб так, наші глядачі могли приєднатися до вашої команди? 4 марта ми робимо забіг, називається «Здорове знайомство». Я его так назвал. Любой человек может прийти, вне зависимости от подготовки, пробежаться. Я делаю дистанции 30 минут и час, но в принципе это... А тобто багато бігати не потрібно. Да, много не надо. И также это будет забег по в Парке Победы по центральной аллее. Это будет в виде восьмерки или бесконечности мы будем бегать. То есть это люди будут всегда встречаться между собой, знакомиться, общаться. Ничего, так бежишь. Вот, поэтому, если вы хотите познакомиться со здоровыми людьми, я думаю, это самое... Виктория, а знаешь, про то, что ты також плануешь один забег, то я бы на твоем месте також поспілкувалася з нашим ранковим гостем, так. Трошки потренувалася. Ось так. Вона сьогодні прийти. Наша Вікторія, хочу вам поділитися секретом, давайте. Особисто між нами, глядачі також можуть підслухати, готуються до забігу. Віка, скільки будеш бігти? 15 кругів. 15 кругів буде бігти наша Віка. От, що ви їй могли порадити? Я вас приглашаю на забіг, пробіжатися. Я вам об'ясню, як потрібно дихати, як потрібно біжати, в якому темпі. Ось так, я точно пробіжу, а мені не вірили.
И вы пробежите не только 15, вы пробежите и в свой полумарафон, и если захотите, полумарафон пробежите. 42 километра тоже. Это сделать может любой человек, если подготовиться. Ось так, все дуже просто. Тепер подружися, візьми номер телефона нашого ранкового гостя і побігаєш, познайомишся з іншими людьми. Ось так, друзі, на такій позитивній ноті ми хочемо продемонструвати вам вже готове наше блюдо. Віка, ти казала, що ти будеш куштувати все, що приготує ранковий. Ой, який смачний коктейль. Сказали, що його вистачить аж на дуже багато кружів. Можна як-то показати ось так. А я пропоную Віки скуштувати все ж таки. Ой, Інна, який смачний коктейль. Звичайно, я тобі дам поїстеньки. Давай. Ти тільки побережи мою психіку. Тільки спробуй. Запах. Ось так, трошки так. Запах дуже смачний. Запах дуже смачний, але я відмовлюся. Я не можу їсти. Веди себе культурно, на тебе люди дивляться. Я відчуваю себе як в дитинстві. Давай, мама, є ложка. Ні, я цього не зроблю. Мамуся нас дивиться, мамуся чекає, що давай, ми це з'їсти. Давай, як на уроці хімії. Давай, ти з'їстиш і я трошки надкушу. Я тобі не вірю. Давай, я перша, ти друга. Давай, давай. Давай. Ну, як тобі? Чудово. Ось бачите, у кого витримка краща. А! Що ж, дорогі телеглядачі, дякуємо ранковому гостю. Від вас трошки побажань нашим глядачам для бадьорого та активного ранку. Питайтесь тільки живою їдою, получайте вітаміни, заряджайтесь енергією. Смачно тобі, так? Смачно? Делайте желательно все самі по їді, і ви будете здорові.